цьогорічна конференція є знаковою з багатьох причин. Вона є чудовим приводом підвести своєрідні підсумки та оцінити успіхи Ради Європи як міжнародної організації з 70-річною історією та спробувати зрозуміти першопричини деяких її невдач. Часи змінились, змінився і контекст міжнародних відносин, але цінність і принципи, які закладались батьками-засновниками Ради Європи, залишились актуальними і сьогодні. Ментально наша країна завжди належала до Європейського дому вільних націй. І громадяни України заплатили надто високу ціну, захищаючи демократичні цінності. Цього року і в Україні відбулися глобальні зміни, які стали можливими завдяки вільним і демократичним виборам. Наша команда отримала суттєвий кредит довіри від українських громадян. Україна продемонструвала, що широке залучення громадян до виборчих процесів та до політики можливо і в сьогоднішніх реаліях. Саме це дає сьогодні змогу нам, як представникам української команди, змінювати та реформувати нашу державу. Як голова новообраного парламенту можна запевнити, що нова українська влада усвідомлює всю велич та відповідальність, яка сьогодні лягла на наші плечі. А так само ми розуміємо ті реформи, які необхідні нашій державі. І саме для цього ми працюємо іноді цілодобово. Минулого тижня ми підвели підсумки перших 50 днів роботи українського парламенту. Протягом цього періоду ми змогли закласти необхідну юридичну базу для подальших реформ, які так очікував український уряд. І саме за ними наступний крок. Шановні представники національних делегацій, майже чверть століття назад Україна приєдналась до Ради Європи, вступивши в круг демократичних держав. Цей період членства в організації був не завжди однозначним. Рада Європи завжди залишалась важливим міжнародним майданчиком для пошуку спільних і своєчасних відповідей на виклики часу. Україна стурбована підривом ефективності ключових органів Ради Європи через скасування права накладати дієві санкції на держави-члени, які порушують свої зобов'язання, проводять системні та цілеспрямовані політики нехтування правами людини. Подвійні стандарти, що, на жаль, іноді стають частиною буденного процесу прийняття рішень в Раді Європи, ставлять під сумнів ціннісні орієнтири нашої організації. Цілком мотивованим вважає рішення щодо відмови від участі в сесії ПАРЕ постійної делегації Верховної Ради України на знак протесту проти повернення делегації Росії в Парламентську асамблею Ради Європи без виконання жодних з 7 рішень резолюції організації відносно триваючої збройної агресії проти України. Це рішення є реакцією на тотальні та системні порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях. Більше того, ситуація з повноваженнями української делегації створила небезпечний прецедент, наслідки якого поки що важко передбачити. Україна стурбована тим, що організація слабко реагує на сталі тенденції порушення прав людини в окремих країнах. Хоча саме захист прав людини разом з доступом до правосуддя Європейського суду з прав людини було головним аргументом на користь повернення російської делегації. Наша країна спільно з іншими державами не готова миритись з спробами дискредитувати авторитет Ради Європи. Шановні колеги, на моє переконання, наступні 70 років існування Ради Європи мають пройти під гаслами повернення до базових принципів та ідей на момент створення організації. Як показує історія, компроміс із сумлінням завжди погано закінчується. Наша послідовність та принциповість має бути непорушною, якщо дійсно прагнемо до утвердження міжнародного права як базової цінності людства. Україна ставить перед собою завдання уберегти Раду Європи, у тому числі і ПАРЕ, від негативних наслідків політики подвійних стандартів, зберегти її як загальноєвропейську платформу не лише формування високих стандартів у сфері прав людини, демократії та верховенства права, але й загальноєвропейської безпеки. Територіальні амбіції окремих країн-членів організації кинули тінь на мирне майбутнє наших народів. Історичні можливості зміцнення миру та стабільності на континенті щоразу втрачаються. Якщо за порукою вільного та демократичного розвитку утвердження європейського простору в якості великої території демократичної безпеки є готовність забезпечити не на словах, а на ділі дотримання прав людини, верховенства закону та демократичних свобод. Отже, фундаментом розвитку Європи на наступні 70 років має стати концепція демократичної безпеки шляхом реалізації принципів, які закладались в Європейську хартію прав людини. Без демократичних цінностей не може бути стабільної та могутньої Європи.
Зневага до прав людини породжує агресію, яка несе небезпеку для всього світу. Маю впевненість, що в наших силах створити умови для того, щоб Рада Європи і ПАРЄ подолали цю кризу довіри, щоб національні парламенти, які не тільки не дотримуються високих стандартів прав людини, верховенства закону та демократії, але й принципів добросусідства, мирного співіснування, непорушення кордонів, відчули наслідки такої поведінки. Переконаний, що відновлення поваги до демократичних цінностей має стати наскрізною темою подальших дебатів цих стін. Дякую. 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 Дякую.